П'ята річниця Майдану та спогади про Дебальцеве в очікуванні виборів також, що про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Згадуємо, герої не вмирають. Україна на порядку денному. Зупинити агресію. Очікувані перегони та рейтинги. Ремонт на 47 мільйонів. Про труднощі лікування. Нова техніка на варті здоров'я. Співпраця з чехами. Об'єкти для відновлення. Також сьогодні про надскладні операції в обласній дитячій лікарні, про необхідність коштів на берегоукріплення, про роботу народних депутатів, про те, чи йде у відставку Геннадій Москаль та чому депутати Мукачівської районної ради звернулись до поліції. Про це все та більше дивіться вже за мить. У 20-х числах лютого Україна в жалобі. Згадуємо трагічні події, яким цими днями виповнилось уже 5 років. Герої не вмирають. Ці слова, здається, навічно і до болю стали нашими. Герої не вмирають. Сапроводжала в останню путь свою. Хто загинув за свою країну, від нас пішли найкращі. Гідність, свобода України, а сенсом життя. Почалися 21 листопада року як реакція на рішення про призупинення процесу підмоди про асоціацію між Україною. І значно поширилися після цієї в Києві вночі 30-го. Із кінця 2013-го мітингів, демонстрацій, а протидія протестам з боку силового протистояння, революцію гідності. Фінальним етапом революції стали по 20 лютого. В ході протестувальників і кілька тих. 18-го вони перейшли у нову гарячу колону активістів, рушила відбутися чергова сесія. Питання про зміни до Конституції, повноваження президента. Не хотіла реєструвати це і допробували натиснути на депутатів. Слово не зніме, не скаже слово. Тангарі вже чекали близько тисяч, оточили урядовий квартал. Мам прорватися до будівлі верховні сутички. Люди озброї Молотова, Беркут застосував гранати, пролунали перші. У другій половині дня до Майдану. Близько 20 оголосили про початок антитерору. Почався штурм Євромайдану. Гарів з водометами дорогу ГР. Пізніше у міністерстві за добу загинуло 8 ранених. Пізніше з'ясувалося, що лютого загинуло 23 правоохоронців. Тувальники перейшли у наступ, били відступати, що дало змогу міністерства агрополітики, лишили жовтневий палац та у той самий час з'являється інформація про цивілізований світ і беззбройних протестувальниках. Вулиця Інститут. Кількість вбитих активістів. Вчора четверга було вбито майже піла, деяких із них лежали прокривавленими синьо-жовтими. Були загиблі і серед правоох розвітували про 13. Вбитих загинули у ніч на 20 лютого Майдан у Скорботі з активістами, яких вже тотнею. Саме того вечора вловився на сцені та виголосив, Янукович має піти. Атора додав, що його організав вже тієї ночі Віктор Янукович. Головна вимога Майдану – ви заплатили за це надто. Так на Майдані з'явилася небесна. Для України це наша сотня. Кожен із них за вищу ціну – життя. Ском гідно вшанувати героїв, хто і за що загинув. Плине кача, ні, не кача, ні. Мам, дай мені, мам ж моя, ні. Ей, ти в злу годину залаєш годину. Знаю, де боги, все знаю, погину. І погину я вчу. Хто ж я, хто ж буде брату?
18 та 20 лютого всій країні ми вшановували пам'ять спочатку загиблих під час виходу з Дебальцева військовиків, потім і Небесну Сотню. Всі вони віддали своє життя за кращу країну та за наше майбутнє. Перший на війні з агресором, другий зі зрадниками, однак подвиг їх всіх пам'ятаємо і шануємо однаково. Подробиці страшних та кривавих подій в історії новітньої України. Тетяна Легеза далі. На всю Україну Януковича в Києві зінців. Люди з'їхалися з ним. Василь Маняк поїхав з Ужгорода. Досі ті дні неможливі. Теменно і до дрібниць, і тих, хто не повернув. Яскравіше мені Сергій Нігаян. Об'яв на вході бригаді Майдана з Дональдса, звідти з Хрещаття. Він на вході стояв, ну такий своїм просто погляд. Дні розстрілу чоловік тут знадобилося підкріпло адміністрації. Прогнати Янова в його ідеологію ста по всій Україні. Як називає ці дні, рот повстав і показав початком надія змін на краще майбутнє. В тому, що неповернення до схід, який нам пробує наведено, і перед нами переду європейські правильності. А цей дід сьогодні з прапором України навіть у свій поважний осторонь Майдану. З Майдану. Пане втурмував і прокуратурою, як проривали блокаду. Прокуратура, міліція пришоду, а ви тут знаєте, та зараз пола. І ви знаєте, віддяв прапор першої. Значить, вище всяких похвал є у вільній Україні, оту нечисть московську. За кілька днів всю країну це була новина про втратувальників на Майдані в Києві, не в країні. Нині сотні. Саме всередині лютого держагора. Більше півроку війна з Росією. Справ військових став Дебальцівський. Воно з боями фуртот. В той день великий. І воював у механізованої бригади. У день виходу попереду їхня розвідка пораненими. Батальйон чоло останніх. Прикривався моїм, коли вийшли з міст ранених і загиблих. Захотів такі от із заправки. Чи не тільки у мене було таке, що хто не вийшов, ті, хто не, звичайно, що чекали, їздили в госпіталь, морг, тіну, шукали тати. Другий так тепер військовослужбовцького котла – ворог арсеналу. Ну, перерва там була в них, ну, це не значить, що взагалі, але що саме масовано, все світилося, все горіло, важка артилерія, вагони, запалювальні, тобто там… Поки військовики стоять донів у тилу, їх під... Ми подружилися з Галиною, організувала власне те, що потім закарпатських військових... Пригадує, як морально важко, гадує, як збирали для воєчі. Тоді посилки Іван Поле каже грандіозними. Пам'ятаю, там, може, віддай сукню солдатам. Пам'ятаю, ну, хто його знає, я знаю, що часник. Свята волонтери готували дві подарунки, щоб дім затем не здавався таким. Звичайно, хлопцям все найдомашнє, найсмачніше. І від ця паска для солдата. Дуже тоді дівчатка напакували. Вони, за що вони там стоять? Тому що хтось піклується. Поку 18 лютого тери та небайдужі громадян друзів, побратимів, як з Дебальцева. За них воїнів починяє, але невільної жиної. З моєї родини ніхто не загинув, все, щоб цим воїнам, які віддали за наш спокій, за мир, що люди святкують, десь гуляють час цих воїнів. Всього за три дні 15 загинуло 110, 80 були поранені, шлон, 18 важен. Ми Бог. Ми маємо боротись, а Господь нам допоможе. Ми завершимо, яку які тут перед нами, щира і наша пих. Так само пам'ятають сотні. Наймолодший 15 років. Це студент Войтович. Душа болить за несправедливість, яка відбув той час і на сьогодні. Це дійсно це дуже неповага наших загиблих. Діток, які молоді своє життя, було краще жити. Країна була демократична за нас, старих, за все, щоб було мир, благодать. Громадяни дують про революцію. Тоді на думці показав свою силу. Так не дає спокою. З часу минуло 5 років. Та засмився ніхто так і не поніс. Однозначно, варто. Треба рухатися вперед, зміни на краще. Війні з агресором, а зрадниками. Але ми знаємо, адже герої.
Гібридна війна триває, відкрита агресія Росії вже не приховує, хто є хто. Азовське море – не російське озеро, а українські моряки – військовополонені, за яких Україна боротиметься до останнього. Активісти підписали звернення до Генсека ООН, автори листа просять втрутитися в ситуацію і допомогти Україні повернути заручників додому. Лист підписали понад 24 тисячі українців. Більшість тих, хто зібрався в офіційній залі адміністрації президента, на собі відчули, що таке російська агресія. Вадим Свириденко – ініціатор звернення до Генсека ООН. Втрапив у полон після Дебальцевого. Там же втратив усі кінцівки. Ігор Гордійчук – герой України, мало не загинув в Іловайському котлі. Володимир Жемчугов – у полоні втратив зір. Сьогодні вони переконують, з Росією не можна домовитися аргументами здорового глузду. Тільки силою міжнародної дипломатії. Тому підкреслюють і підписали листа до ООН. Треба чітко усвідомити, що московсько-терористичний КГБшний режим, він же ж Цезаре їх тримає як заручників, тримає як полонених. Він планує, він знає, що цей рік дуже важливий, це рік виборів. Він планує їх використати ще як заручників, крім того, як полонених, заручників. І його генеральна мета – тут взяти реванш. От вчора ми також в ліцеї вшановували героїв Небесної Сотні. І це наше найбільше застереження таке, не дай Бог зробити все, щоб не дати реванш московсько-КГБшним силам. Лист до Генсека ООН вже підписали понад 24 тисячі українців і ще понад 60 громадських організацій. Передати його особисто в руки Антоніо Гутерішу має український президент. Може, ви і мене зарахуєте в ініціативу? Можете дописати особисто рукою. Я зараз так і збираюся зробити. Президент ставить свій підпис під зверненням активістів і обіцяє, застосує всі міжнародні важелі впливу, аби повернути полонених моряків додому. По-перше, українці своїх не бросають. По-друге, ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб повернути наших хлопців додому. Для нас принципово важливо, щоб вони вийшли з в'язниць. Бо це, знаєте, це як два світи. Ми шануємо своїх героїв, які загинули, а вони їх ховають в братській могилі і навіть забороняють згадувати батькам, дружинам. Забороняють там інтерв'ю давати про них і все. Як жити в такому морозі? Звільнити Україну. Кілька годин світові лідери під егідою Генасамблеї ООН обговорюють долю окупованих територій. Президент переконує, Росія не зможе переконати весь світ, що Україна воює сама з собою. Генеральному секретареві Організації Об'єднаних Націй Петро Порошенко передав листа, в якому десятки тисяч підписів українців, які вимагають посилення тиску на Росію, аби та повернула додому сотні українських політв'язнів та військовополонених. Його підписали тисячі українців, і я виступаю від імені їх усіх. Ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Це лист підписаний українськими лідерами, а це лист із підписами. І сьогодні я передам його генеральному секретарю. Сам глава держави наголошує, реальною допомогою має стати введення миротворчої місії ООН на Донбас і позбавлення Росії права голосу на міжнародних майданчиках. Наступні кроки, які має зробити ООН на вимогу України, змусити Росію виконувати відповідні резолюції, що стосуються прав людини в Криму, демілітаризації півострова та повернення Україні контролю над усіма її кордонами. Замість того, щоб схилити наші голови, ми підняли їх високо і сказали Путіну: ви не розіб'єте нас. Я закликаю Росію як сторону конфлікту виконати свої зобов'язання за мінськими домовленостями. І я прошу цю асамблею підтримати нас, стати поряд із нами у протидії імперським амбіціям Кремля. Тільки разом ми можемо примусити Росію, державу-окупанта та агресора, прийняти свою відповідальність і припинити свої агресивні дії. Ну, а поки частина України залишається під окупацією, Генасамблеї ООН щороку збиратиметься на публічні дебати, де топ-темою буде звільнення захоплених Росією територій. Президент заявив, не зупиниться і надалі використовуватиме всі дипломатичні важелі для того, аби змусити Путіна відступити. Ну, а тим часом виборчі перегони в розпалі. Рекордна кількість кандидатів на пост глави держави у 2019 році зареєструвалося 44 особи. Серед них вже сформувалися і трійки лідерів. Одна картина дуже динамічна, кажуть політологи. Тим часом жителі Закарпаття вже знають, якого президента хочуть бачити в Україні. Однак не всі підуть голосувати. Тим часом у Російській Федерації готуються зірвати волевиявлення в Україні. На чому наголошують спецслужби? Та врешті, хто він, президент, який буде обраний у березні 2019-го? Чима закарпатців, дивіться вже у наступному сюжеті.
Мир, низькі тарифи на комуналку, високі пенсії, зарплати. Чого тільки не обіцяють кандидати у передвиборчих перегонах. Та цьогоріч обіцянок більше, ніж за всю історію України. Адже кандидатів, які бажають бачити себе на посаді гаранта, аж 44. Є суто технічні кандидати в тому плані, щоб їхні представники були членами дільниць. Є... як їх назвати, такі кілерські кандидати, призначення яких там мочити, скажімо, когось іншого кандидата. Да? Є двійники. Політолог каже, багато з кандидатів беруть участь у президентських виборах, аби підготуватися до парламентських, які відбудуться у цьому ж році восени. Реальний же список тих, хто прагне виграти вибори, обмежується десятком. Серед переліку зареєстрованих ЦВК-кандидатів, як добре відомі обличчя з політиками України, так і зовсім нові, вже сформувалась п'ятірка лідерів виборчих перегонів. Відповідно до свіжої соціології Центру Разумкова, лідером залишається Володимир Зеленський із 19% голосів. З різницею у 2,2% голосів за ним іде діючий президент України Петро Порошенко. Слідом за ним Юлія Тимошенко. За неї свої голоси готові віддати 14% виборців. У п'ятірку входять також Анатолій Гриценко та Юрій Бойко. Кандидати різні, як і їхні передвиборчі кампанії, так і електорат, який готовий голосувати саме за них. Якщо вже Тимошенко там має свій стабільний електорат, якому десятки років, Порошенко має свій стабільний електорат, да, там, скажімо, Ляшко, Бойко, то у Зеленського це дуже такий динамічний, рухливий. Сьогодні вони туди прийшли, завтра абсолютно не факт, що вони не можуть бути розчаровані і піти. Тому на сьогоднішній день оце є дуже така динамічна сфера. Та й довіряти на всі 100% соціологічним опитуванням не варто, каже політолог. Адже існує похибка. Та й не всі жителі, які брали участь у опитуваннях, прийдуть на волевиявлення. Важливо, глобально важливо. Як то не йти голосувати? Ви особисто підете на вибори? Думаю, ні. Підете на вибори взагалі? Ні. Я не хочу. Ну чому? Не хочу. Подобання закарпатців щодо кандидатури президента теж різні. Жителі хочуть бачити у кріслі гаранта відданого своїй справі дипломата з характером військового. Ствердним, чесним і вміти тримати людей. Президент повинен бути для народу, а не від народу. Перше, щоб про армію дбав, те, як зараз дбає. З Європою в НАТО оце основні такі цілі і завдання президента. Політологи кажуть, зважаючи на феномен рейтингу Зеленського та Вакарчука, який раніше нібито теж мав намір балотуватися, інтереси виборців спрямовані на кардинальні зміни. Зміни, зокрема, в системі, які, на жаль, тільки зміною президента навряд вдасться отримати. Це настійлива потреба в пошуку чогось принципово нового, не із цієї системи політикуму. Це от такий іде інтуїтивний пошук. Це він поки що надзвичайно аморфний, але це є ключова потреба. Тобто, іншими словами, та система управління, яка здійснюється на сьогодні в державі, не влаштовує абсолютну більшість громадян. Тим часом, поки українці готуються до виборів, не спиняється агресор. СБУ в рамках кримінального провадження провела обшуки в 3 членів угрупування під назвою «Біла Балаклава», які, за даними відомства, з осені 2018 року готували операцію зі зриву виборів президента України. Одразу після завершення їх першого туру 31 березня 2019 року під приводом нібито фальсифікації результатів голосування. Силовики країни звертаються до громадян держави. Від імені голови Служби безпеки України, колеги СБУ, звертаюся до керівників громадсько-політичних об'єднань і активних громадян з проханням не піддаватись на провокації подібних псевдопатріотів, які за координації ФСБшної агентури на руку Кремля розхитують ситуацію в країні та мають на меті використати введених ними в оману патріотів в якості гарматного м'яса
і приводу для Росії розіграти на території України черговий силовий сценарій. На Закарпатті вже сформовано 6 окружних виборчих комісій. До виборів залишається трохи більше місяця. Жителі мають час, аби визначитися з кандидатом та прийти на волевиявлення вже сформованим та добре обдуманим вибором. Тим часом жителі Ужгорода поділилися з нами, на їхню думку, найважливішими завданнями, які в першу чергу чекають від президента України, якого оберуть у 2019-му. Хотіла би, щоб стабільна робота в людей була, щоб не їхали десь за кордоном шукати. Порядок. Людей потрібно ставити в рамки. Та завжди перед вибором жителі готуються до нового життя. Чекають позитивних зрушень в країні, тож варто сподіватися, що такі зрушення будуть, незважаючи на вибір українців. Служба безпеки України викрила піраміду з підкупу виборців. За даними слідчих, піраміда мала чітку ієрархію, складалася з так званих старших виборчих дільниць та десятників агітаторів. Вони отримували щомісячні виплати від 500 до 1500 гривень за те, аби забезпечити певну кількість голосів на користь одного із кандидатів. Під час понад 30 обшуків слідчі вилучили десятки тисяч доларів, призначених для фінансування мережі, а також звітність та інші матеріали. Значна частина учасників цієї піраміди, стверджують Службі безпеки, є громадянами Росії, які раніше брали участь у виборах на території Російської Федерації. В цій справі, окрім самого факту підкупу, також буде розглядатися версія втручання у виборчий процес з боку іншої держави. І тут ми бачимо факти видачі готівкових коштів. А це відомість зарплатна за грудень місяць. Якщо брати 151 округ як базовий, то ми бачимо, що на платній основі по ньому залучено 216 старших виборчих дільниць та 3250 учасників так званих десяток. Якщо це помножити на кількість округів, ми отримуємо з вами наступну суму, що на платній основі цією групою планувалося залучити до своєї діяльності більше 680 тисяч осіб. Що ми знову таки погоджуємося з МВС і нічим іншим, як підкупом виборців. Обсяги фінансування мережі в різних регіонах були чітко розраховані за формулою, яка враховувала кількість виборців, округів та дільничних комісій. Зареєстровані кандидати на пост президента України перерахували на спеціальний рахунок Держказначейства 112,5 мільйонів гривень. Про це повідомила глава Державної казначейської служби Тетяна Слюс, цитую. Якщо розділити, виходить 45, а не 44 кандидати, це викликано тим, що деяких кандидатів ЦВК не зареєструвала, але вони встигли зробити частину своїх внесків, повідомила Тетяна Слюс. Вона нагадала, що внески повернуть лише двом кандидатам або їх партіям, які вийдуть до другого туру. Решта грошей буде зараховано до дохідної частини загального фонду державного бюджету. Центральна виборча комісія утворила 199 виборчих окружних комісій з виборів президента України. На Закарпатті сформовано ОВК за номерами від 68 до 73. 20 лютого розпочала свою роботу окружна виборча комісія номер 69. Наразі відбулося перше установче засідання, члени комісії склали присягу. Надалі ж ми будемо стежити за перебігом виборчої кампанії та інформуватимемо про подробиці. До складу ОВК номер 69 включили більше 30 осіб. Територіальний виборчий округ включає місто Мукачево, частину Берегівського, Іршавського та Мукачевського районів. Нагадаємо, вибори президента відбудуться 31 березня. Так звана новина щодо заяви голови Закарпатської облдержадміністрації Геннадія Москаля про відставку підхоплена в тому числі і центральними ЗМІ. Це грубий фейк. Геннадій Москаль залишається на своїй посаді, щодня знаходиться на робочому місці і здійснює поїздки по області, повідомляють у прес-службі облдержадміністрації. Там просять засоби масової інформації, особливо інтернет-ресурси, оприлюднювати тільки перевірену інформацію, а не поширювати відверті фальшивки з другорядних сайтів. Нагадаємо, нещодавно в ряді ЗМІ з'явилася інформація про нібито відставку Геннадія Москаля, яку миттєво підхопили і в ряді центральних інтернет-порталів. На державному рівні відновлено фінансування програми захисту берегоукріплень. Програма називається «Захист шкідливої дії вод». 20 мільйонів 200 тисяч заклали у програмі на 2019 рік, однак для захисту Закарпатської області потрібно щороку близько 200 мільйонів гривень. Адже в області притаманні стихійні лиха, протягом 5 років аналогічну програму захисту тиса не фінансували. В обласній адміністрації кажуть, доведеться знову ж таки залучати кошти з обласного бюджету, адже стан берегоукріплень нині бажає кращого. Дають в 10 разів менше, і то тільки два останні роки. Перед тим 5 років не давали з державного бюджету ні копійки. Це, на жаль, стосується не тільки берегоукріплень, протипаводкового захисту, це стосується практично всього. Нестача грошей Закарпаття відчуває постійно. Далі про зміни у Мукачеві, де ремонтують поліклініку за майже 47 мільйонів гривень.
Поки в міській раді представляють проекти, жителям міста довелось зіткнутися з чималими труднощами, адже так зване велике переселення відбулось без попереджень пацієнтів та відвідувачів поліклініки. Ось така публікація звернула нашу увагу, отже, цитую. Трохи про медреформи у Мукачево. Не знаю, що буде далі, але наразі те, що відбувається, більше нагадує Армагеддон. Не буду описувати поки велике переселення народів, що відбувається в поліклініці. Це РЛ, яку повністю виселяють у зв'язку з ремонтом. Напишу зараз про нове приміщення приймального відділення Мукачівської ЦРЛ. Опинилася там випадково, коли за 10 хвилин до нового приймального відділення під'їхали три швидкі і спостерігали ситуацію, коли швидким нема де зупинитись біля нового приймального відділення. Спуск в приймальне відділення тепер нагадує лижну гірку з крутим спуском. Піти туди з коляскою тепер там дуже складно і дуже небезпечно. Двері настільки маленькі для тих візків і каталог, що не кожного хворого можна через них проштовхнути. Кімната огляду хворих нагадує лазарет на передовій, де без різниці, чоловік ти чи жінка. Але ми не на фронті, а живемо у 21 столітті. Просто супер, а не медреформа по-мукачівськи. Особливо, коли вчора приходили з далеких сіл похилого віку люди, записані задовго до спеціалістів, а довелось іти на ось таке. Наші журналісти поцікавилися в керівників медицини міста. Що ж буде далі і де прийматимуть пацієнтів? Олена Добра продовжить. Пані Людмила щойно з лікарні. Реконструкцію поліклініки не коментує. Сказала лише одне. Ну, бардак, там не можна пройти в больниці. Пан Йосип про зміни знає небагато. Його турбує дещо інше. Та вони так тихо вчинили, що нічого не чути. Люди не знають. По інтернету я що мало ввели, були все. Нічого, взагалі не знають. Старі жони, молоді люди, нікого не знає, куди десь лічити, тож куди, де поліклініка. То, що кого мало залізе в інтернет, а то все займає, а постарші люди то не знають. Потрібно надати якусь інформацію, де відбувається той кабінет чи інший. Тому я думаю, що якщо надати людям цю інформацію, людям набагато буде легше. Цього тижня у Мукачеві розпочалася повна реконструкція поліклініки. Ми проводимо повну реконструкцію лікувального закладу, підрозділу, вірніше. І це буде сучасне поліклінічне відділення районної лікарні, де будуть надаватися медична допомога по всіх профілях захворювань, де ми плануємо відкрити денний стаціонар хірургічного профілю з хірургією одного дня. Це буде нове сучасне обладнання, і це будуть всі умови як для пацієнтів, так і для лікарів. Станом на сьогоднішній день всі кабінети розмістили на території ЦРЛ, зазначає пані Любов. Зараз тут можна отримати і стаціонарну, і амбулаторну допомогу, каже вона. При термінових станах буде одразу госпіталізація. У приймальному відділенні ЦРЛ планують розташувати рентген та лабораторну службу. Ми все робимо максимально для того, щоб пацієнт, коли прийшов до лікаря, щоб йому не треба було круги наматувати по закладу, а просто пройти всі обстеження і викликати спеціалістів. На реконструкцію поліклінічного відділення з міського бюджету виділено понад 46 мільйонів гривень. Проектом передбачено утеплення фасаду мінватою та його оновлення, реконструкція даху. Повністю замінять систему водопостачання та каналізацію, влаштують нову систему опалення, повідомляє міська рада. Ми вже дуже багато за ці 3-4 роки чули ефективність роботи нашої влади. Обіцянки грандіозні. Ремонт будинку культури проводиться вже 5-й рік, а будинок культури на тому же місці. Реконструкція чи будівництво ЦНАПу повинно було закінчено на кінець прошлого року, 18-го. На жаль, воно сьогодні не закінчено. Кошти немалі виділені і використані. Я тепер знаходжуся, я тут лікуюся. Я на 4-му, то перенесли поліклініку на 5-й етаж. Поки що на території поліклініки продовжує працювати жіноча консультація, реконструкція якої проводилася в 2017 році. На третьому поверсі ще певний час працюватимуть сімейні лікарі. Тим часом мукачівцям доведеться змиритися, як їм хочеться вірити, з тимчасовими труднощами. Мукачівцям ця реконструкція обійдеться у 47 мільйонів гривень їхніх народних грошей. Стільки бюджетних коштів відділ капітального будівництва виконавчого комітету Мукачівської міської ради планує виділити на реконструкцію будівлі поліклініки ЦРЛ по вулиці Грушевського. Таке повідомлення з'явилося на сайті електронних закупівель «Прозоро». Мукачівці такі новини відверто обурилися, адже більшість будівель, на реконструкції яких влада міста раніше так само оголосила тендер і виділила десятки мільйонів гривень, до цих пір залишаються на стадії ремонту. Мова про більше сотні мільйонів коштів платників податків Мукачева, жителів міста кожного з нас.
Я би не дуже хотів, щоб ця будівля, яка сьогодні ми маємо можливість дивитися, вартувала 45 мільйонів. Тому що ті об'єкти, які були і не закінчені в цьому році, які були розпочаті у 18-му році і не закінчені до сьогоднішнього дня, на них теж пішло понад 100 мільйонів гривень. Це немалі кошти для нашого міста Мукачево. А якщо в 19-му наші керманичі планують використати 46,5 мільйона на цей об'єкт, 40 мільйонів на капітальний ремонт школи номер 16, ми бачимо, знову починається роздерибанювання грошей. Я думаю, що влада повинна розуміти, пріоритетність і ефективність, економне використання бюджетних коштів – це їх завдання, яке стоїть їм перед тим, як щось розпочинати робити. Я думаю, що не завершуючи один об'єкт, розпочинати другий – це є зло. Тендер на ремонт поліклініки вартістю майже 47 мільйонів уже провели. Переможцем визнали товариство з обмеженою відповідальністю ПК+. Про це стало відомо з сайту електронних закупівель «Прозоро». Пишуть, наші гроші. Фірма зареєстрована трохи більше роки тому. Зараз фірма, що зареєстрована з нульовим капіталом, проводитиме роботи на 47 мільйонів. Її засновником та директором є місцевий 40-річний житель, який ще в червні 2018 року працював майстром на одному з мукачевських підприємств. Допомагатиме ж у реконструкції поліклініки фірма, яка належить депутату Завидівської сільради Мукачівського району. Йдеться у публікаціях. Коли та за скільки десятків мільйонів народних грошей завершить ще один мегапроект у місті, так і не завершивши попередній, покаже час. І у продовження теми дивіться далі. Завдяки платникам податків коштів у Мукачівській міській скарбниці є предостатньо. За добрі справи жителі владі дякують, за погані критикують. Так є в демократичному світі. Тим часом у людей чимало питань, на що влада міста та чиновники витрачають народні гроші. Як журналісти, звертаємось до чиновників, керівників міста та міського голови. Зокрема, якщо виконавцям, задіяним у проектах, нема чого приховувати, то проведіть публічні звіти і рухайтесь далі у виконанні великих проектів. Ви, як вас уже називають у місті, шановна молода команда, роздаєте на так звані добрі справи не свої власні, а народні гроші, про які звітуєте через підконтрольні ЗМІ. Як журналісти, звертаємось до вас, збільшіть допомогу важкохворим принаймні у 2 рази. Не шкодуйте грошей на добрі справи, адже ви даєте не свої власні, а народні. Запровадьте доплату пенсіонерам міста хоча б раз на рік. Зробіть прозорі звіти щодо довгобудів, ЦНАПу, Палацу культури, колишнього будинку офіцерів, колишнього будинку русинів. Проведіть прозоро і відкрито ремонт поліклініки, аби люди не говорили, що доводиться давати так звані відкати з кожного квадратного метру. Проведіть аудит та прозвітуйте про витрату народних грошей. Світіть врешті і цьому часу не тільки коментарям в інтернеті під чужими та вигаданими прізвищами. Звертаємось в свою чергу і до правоохоронних органів перевірити роботу та витрату коштів на так звані великі проекти та добрі справи, що відбуваються під прикриттям лозунгів про прозорість та відкритість. А в Мукачівській районній раді під час сесії депутатський корпус звернувся до поліції через неналежне виконання обов'язків начальника відділу освіти райдержадміністрації. На черговій сесії Мукачівської районної ради йшлося про розподіл коштів із бюджету. Медичні питання, соціальні та освітні вирішували їх депутати на сесії Мукачівської районної ради на цьому тижні. Крім цього, звернулись до прокуратури та поліції з проханням визнати роботу керівника управління освіти незадовільною. Протягом періоду з травня 16 по теперішній час в жодному загальноосвітньому навчальному закладі району не проведено жодного конкурсу, хоча в районі були та є понад десятки закладів освіти без керівника. І деяких керівників призначали поза конкурсом і всупереч закону. Є багато досить недоліків у роботі, є багато різних питань, є по обранню на конкурсній основі наших директорів шкіл. Відповідно до законодавства ми розробили ці питання. Звітності нема про звіту про виконання цього, не виставляються питання на сайти. Говорили і про питання розвитку району. Сьогоднішнє засідання основному таке питання саме більше було, то зміни до бюджету, який ми затвердили в грудні місяці. Чому? Тому що пройшли 2 місяці, знаєте, яка була зима, і десь багато було снігу. Також використовувалось багато коштів для того, щоб розчистити наші дороги, як місцеві, так і районні дороги. Вирішували на засіданні бюджетні питання, зокрема, щодо лікування хворих. Розподілили там, також виділили кошти на програми, частину програм, для сільських рад, для інших питань, які життєдійсні для нас в нашому районі.
Сучасний рентген-апарат, тест-дуга та електронно-обчислювальний прилад в Тячівській районній лікарні з'явилось нове обладнання. Використовувати його будуть для передопераційного рентген-обстеження хворих, а також під час хірургічних, урологічних, травматологічних, оперативних втручань. 1,5 мільйона гривень для придбання апарату виділили з Кабінету міністрів за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Ще 500 тисяч дофінансували з бюджету Тячівської ОТГ. Як працює нове обладнання, Світлана Комлєва розкаже. Цю пацієнтку травматологічного відділення Тячівської райлікарні зараз готують до оперативного втручання. Та спершу потрібно пройти певні види діагностики, кажуть лікарі. Обов'язкове обстеження на рентген-апараті. Мілково-ступневий суглоб, застарівша травма, пошкодження сухожилля, але є підозра, що є в нас перелом п'яткової кістки, тому ми можемо викручити. З допомогою апарату повинні викручити пошкодження кісткові, і тоді у нас залишається м'яка тканина компонента. Для обстеження використовують сучасний рентген-апарат, ЕС-ДУГУ та електронно-обчислювальний прилад. Це обладнання в закладі з'явилось зовсім нещодавно. За словами медиків, якщо подібне обстеження на стаціонарному апараті триває близько 20-30 хвилин, то на ЕОПі рентгенограму можна отримати відразу. Залишається в пам'яті комп'ютера, також можна на дискові, а також дає можливість працювати на принтерові, на бумазі типу А4. Тобто ми можемо на бумазі видавати. Оцінили переваги такого експрес-обстеження і самі пацієнти. Упала мені з біцикліна, з велосипеда. І що? Не надіялася, що так все пройде, і так мені це задержало до цього часу. Рішила мені себе болити. Прийшла раз до доктора, попросилася. Другий раз назначила і прийшла вже, согласилася на операцію. Добре, що дали таке людям, що годні видіти наперед, що людині є. Тож на екрані лікарі вже бачать результати обстеження і роблять висновки щодо подальшого лікування. На даній вже рентгенограмі з допомогою ЕОПа бачимо, що кісткової патології не виявлено. Хвора готова до оперативного втручання з приводу розриву ахіла для пластики ахілового сухожилля. За словами медиків, ЕС-ДУГУ будуть використовувати не лише для передопераційного обстеження хворих. Головне, його використовуватимуть під час оперативних втручань. Це зекономить час та сприятиме більш точній діагностиці. Для того, щоб не втрачати час під час оперативних втручань, цей апарат дає можливість онлайн або, скажімо, під час операції проводити контроль стояння металоконструкцій або репозиції уламків під час репозиції переломів. Якщо ми працюємо на стаціонарному рентген-апараті, на це уходить десь порядка 20-30 хвилин, а так на протязі декількох хвилин. Придбаний апарат дозволить своєчасно поставити діагноз та вирішити питання про необхідність оперативного втручання та прискорить післяопераційне обстеження. За рік у нас 7200 хворих було по травматологічному пункту. Із них приблизно 1500 переломів. Таких, що треба оперативного втручання, біля 220 операцій зроблено в операційній. Щоб подивитись, як працює новий апарат, до лікарні завітали і керівники району. За словами головного лікаря Тячівської райлікарні Федіра Яринича, придбання такого обладнання – це позитивний крок для зміцнення матеріально-технічної бази закладу. ЕС-ДУГУ вдалося придбати завдяки сприянню народного депутата України Василя Петьовки, який звернувся до Кабміну щодо виділення коштів. Ми отримали завдяки Василю Васильовичу Кабміном було виділено 1,5 мільйона, і Іван Іванович Тячівської громади було виділено 500 тисяч. Всього 2 мільйона, а вартість апарата 1,946 мільйона. По тендеру прийшла процедура тендера. За словами голови Тячівської райдержадміністрації, лікарі повинні працювати в хороших умовах і на якісному обладнанні. Це дозволить утримати фахівців на своїх робочих місцях. Щоб зберегти і спеціалістів, бо якщо нема відповідної апаратури спеціалісти куди? Ну, тікають від нас, говоримо відверто. А так нам треба її зберегти тут. Тому що наше завдання, щоб була якісна медична допомога. Окрім рентгенологічного обладнання, в лікарні очікують на встановлення ще одного, не менш важливого апарату. Мова йде про лапароскопічну стійку. Вже на сесії районної ради цього тижня вирішували питання щодо виділення коштів на його закупівлю. Лапароскопічна стійка, вона буде універсальна, на ній будуть різні спеціалісти зможуть працювати. І це нам, ну, покращить, намного легше працювати лікарям.
Тому що якщо ми сьогодні, наші хірурги проводять операцію скальпелем, тобто відповідно післяопераційний період він є довший, а після лапароскопічної стойки, коли вона буде, після операції пройде, людина практично через два дні вона вже нормально післяопераційний період буде собі, як кажуть, вже ходити. Головною перевагою лапароскопії є можливість виконання оперативних втручань з мінімальним пошкодженням тканин, що скорочує тривалість відновлення. Та керівники району кажуть, це далеко не останні кроки для покращення матеріально-технічної бази в районі лікарні, які планують робити найближчим часом. Ну, а починаючи з 23 лютого, власникам «Євроблях» доведеться оплачувати вже повну суму акцизу при оформленні автомобілів на євро-номерах, адже пільговий період розмитнення так і не був продовжений. За інформацією Мінфіну, з 23 лютого по 23 травня діятиме загальний режим розмитнення автомобілів за повною ставкою акцизного податку. І вже з 24 травня автовласники будуть платити штрафи, мета яких – припинення обігу використання таких автомобілів на території України. Зазначається, що відомство розглядає два варіанти подальшої долі нерозмитнених автомобілів на іноземній реєстрації. Зокрема, їх продаж на запчастини або ж вивезення за межі території нашої країни. З 25 листопада 2018 року в Україні діють зміни до податкового та митного кодексів про зниження акцизу на легкові автомобілі та посилення контролю за переміщенням і використанням автомобілів на іноземній реєстрації. Попередньо від розмитнення автомобілів держбюджет вже отримав 11 мільярдів гривень. Про розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією згадували під час зустрічі народного депутата України Роберта Горвата з виборцями. Народний депутат розповів краянам про законотворчу діяльність та про законопроекти, які втілили спільно з народними депутатами Василем Петьовкою та Валерієм Лунченком. Зокрема, і про підтримку виноробів та ряд спільних звернень. Присутні піднімали і проблемні питання, як рівень пенсій, пільги для них та людей з інвалідністю. Тож Ірина Ковальчук вже готова поділитися подробицями. Пенсіонери, інваліди, молодь, чимало закарпатців прийшли на зустріч із народним депутатом Робертом Горватом. Говорили про наболіле. Були на Каркасі, тут в Каркасі гроші. Забрали. І до сих пір нічого немає. От, якщо б були і мені повернули мої гроші, я б до вас не йшла, наприклад. Що ви думаєте по цьому питанні? Ці кошти ніхто ніколи не поверне. Вони, скажімо так, вкрадені. Мені це неприємно говорити, але я вам говорю правду. Обговорили ситуацію в країні, підняли питання мізерних пенсій, зарплат, як наслідок трудової міграції та рівня життя. Люди обурені високими доходами посадовців, попри те, що більшість пересічних громадян ледве за комуналку сплачують. 73 мільярди доларів сьогодні зовнішній борг України, хто не знає. І за ці 73 мільярди доларів, які набрали не ми, а й набрали до нас, ми зараз платимо третю частину бюджету відсотків і тіла, які ми могли би пустити там на інші речі. Тому, коли нас звинувачують, що ми беремо сьогодні виключно на обслуговування цього боргу. Вони ж нам дали, ми це взяли, їм віддали. Можемо віддати зовнішній борг лише тоді, коли запрацює українська економіка. Роберт Горват вважає, треба забезпечити умови в країні для підвищення рівня народжуваності, аби зменшити навантаження на одного працездатного. Зачепили присутні й проблеми водопостачання, інфраструктури тощо. Транспорт. Всі автобуси області, розумієте, особливо нашого району, старьо, розбито, шофера, хами, розбито. І все плачуть, що ні гроші немає, не ремонтують машини. Машини розбиті, те голод не проходять, набивають автобуси. Законопроект урядовий в Раді лежить. І він десь на часі. Думаю, що найближчим часом техосмотр в Україні буде введений. Але він буде не такий, як був в Радянському Союзі, а будуть ліцензовані професійні, от як в Словакії, техстанції, і ти проходиш за гроші техосмотр, ну, певна там, не знаю, 20 євро, 30 євро, приблизно така. Але без цього техосмотра чи маршрутка, чи автобус не зможе вийти на рейс. Дали слово на зустрічі пільговикам, що скаржилися на систематичне порушення їхніх прав. Як то люди були дітьми війни? Їм платили якийсь нещасно 25% там, за якийсь кубок там газу. Потім раз Кройсман з легкої руки за цілий рік, із прошлого октября за цілий рік з люди зняв. В автоперевізчиків зняти пільги з усіх, що ми заробили законно, я від вас виступаю. Ми вивчимо питання, і якщо
є порушення, ми подаємо депутатські запити, нехай люди реагують. Потребують підтримки і соціально вразливі категорії населення, зокрема, люди з інвалідністю. Дякуючи вам, з мертвої точки перший крок ми зробили до вирішення питання працевлаштування людей з інвалідністю. А другий крок би мав бути, щоб це було вкладено в закон. Ми вибрали міжнародний проєкт на покращення медичної реабілітації, соціально-психологічної, трудової на 2 роки. Будемо мати фінансування незалежне, маємо підтримку з обласної ради, але є дуже багато питань, які будуть стосуватися співфінансування. Я готовий лобіювати, буду допомагати. Зачепили й проблему стану автошляхів краю, адже їхнє відновлення на часі. Один із напрямів роботи Роберта Горвата – покращення дорожньої інфраструктури Закарпаття. У 2016-му депутат долучився до створення дорожнього фонду, із якого у 2018-му на ремонти доріг місцевого значення виділили 218 мільйонів гривень, а на державні дороги – понад 430 мільйонів. Так, унаслідок відновлення 16 кілометрів автошляху Чоп-Велика Добрань вартістю 150 мільйонів гривень, відстань до Мукачева можна подолати на 22 кілометри швидше. А до того їздити тут було справжнім випробуванням для водіїв. Ужас! Дивіться! Також на дороги М23 Вилок-Велика Копання та Н13 Львів-Самбір Ужгород виділили по 200 мільйонів та 240 мільйонів відповідно. У планах народного обранця продовжувати відновлення автошляхів. В цьому році понад 400 мільйонів гривень ми пролобіювали на капітальні ремонти доріг. На моєму окрузі це Чоп-Мукачево. Зараз у нас в планах Ужок-Ужгород дорога, в планах Свалявський напрямок, перевал. І там частково ми почали робити, але не доробили. Будемо робити цього року. Народний депутат розповів і про законотворчу діяльність. Актуальні для Закарпаття закони на підтримку виноробства. Так, Роберт Горват ініціював 2 закони. Один стосовно скасування ліцензії, інший – спростив процедуру отримання ліцензії на виноробство до місяця. Також долучився до внесення змін у податковий кодекс, що дозволили малим виноробам бути платниками єдиного податку 4-ї групи. Варто додати, зміни вступили у силу з 1 січня 2019 року, і тепер закарпатські та інші винороби можуть працювати за спрощеними податковими нормами. Стосовно закону про євробляхи. Я рахую, що податки треба платити. І ПДВ, і акциз, і мито, яке у нас є в договорі із Світовою організацією торгівлі. Ми не можемо його відмінити. Так само ніхто не відмінить НДС. Але я не був автором цього закону, ще раз повторюю. Я голосував за нього, тому що я домовився про пільговий період, і я далі борюся за нього. Можливо, там закон не зовсім ідеальний, але ми не можемо в нашій країні зробити так, щоб їздили авто з іноземною реєстрацією і податки платилися десь за кордоном. За звітний час Роберт Горват працював і в напрямку покращення залізничного сполучення Закарпаття з регіонами та країнами Європи. Так, у минулому році запустили нічний експрес Ужгород-Дніпро-Запоріжжя, розпочав регулярні поїздки потяг Мукачево-Будапешт, у планах пряме сполучення між Ужгородом і словацьким містом Кошиця та столицею Чехії Прагою. Знову боротьба з Закарпатгазом, який знову почав людей заставляти оплачувати лічильники і так далі. Ну, ця боротьба, я думаю, вічна, вона буде продовжуватися. Я буду відстоювати інтереси там закарпатців, ужгородців. Звільнення стипендій від сплати ПДФО, а це 18% від виплати, вирішення екологічних проблем, підтримка медичних закладів та про багато інших напрямів роботи йшлося на зустрічі Роберта Горвата із закарпатцями. Народний обранець запевнив, і надалі буде лобіювати інтереси краян. Якщо не буде закарпатський депутат займатися лобіюванням для Закарпаття, то буде львівський депутат займатися лобіюванням для Львова чи Івано-Франківська, для Івано-Франківська. Тому лобіювання – це дуже важливо. Після конструктивного діалогу народний депутат провів індивідуальний прийом громадян. Багаторічна співпраця з чеським краєм Височина триває на Закарпатті. Цього тижня делегати навідались до нас із черговим візитом, аби й надалі продовжити роботу. Відвідали різні населені пункти області та оглянули ряд соціальних об'єктів, які потребують оновлення. Кошти, передбачені краєвим урядом, сягають 6 мільйонів. На Хущині чехи в супроводі своїх партнерів, представників органів місцевого самоврядування, побували в 5 населених пунктах та оглянули стільки ж проектних пропозицій, продовжить Вікторія Василинець.
У Кошелівському заламі початкова школа побудована понад 30 років тому. Однак досі на ній старенькі вікна, які потребують заміни. Відтак, у тамтешніх приміщеннях відсутність енергозбереження – проблема номер один. Це дуже велика в нас проблема, тому що більше як 30 років вікна, як енергозберігаючі, вже втратили свою здатність зберігати тепло, і це дуже актуальна тема. Даний заклад функціонує з 1988 року. На даний час у нас потреба в енергозберігаючих вікнах. Тому що вікна вже вікнам цим 30 років. Ми їх постійно, бачите, підкрашуємо, але час відбиток, звичайно, накладає свій. Таке віконне задоволення наразі вартує більше 700 тисяч гривень. Однак тривалий час на це у районі все бракувало коштів. Незабаром стане відомо і про подальшу долю амбулаторії у Данилові. Зокрема, чи буде відконструйована будівля, в якій знаходиться медзаклад, адже він роками перебуває у занедбаному приміщенні. Як ви бачите, будівля знаходиться в такому стані вже, тому що вона побудована в 1960 році, і з того часу не проводилося ніяких ні поточних, ні капітальних ремонтів. Зараз вже більше 20 років тут є то розміщена як амбулаторія. До того була лікарня. Потреба зараз є дуже загальна, тому то в зв'язку з проведенням медичної реформи на сьогоднішній день ми не маємо де розмістити медичний заклад, який може надавати медичну допомогу нашому населенню. Неприглядний вигляд будівлі не лише ззовні, а й всередині. Стіни, стеля, підлога створюють, м'яко кажучи, не дуже приємні враження. Відтак заміни тут потребує абсолютно все. На даний час потребують заміни і вікна, двері, каналізації, парового отоплення, підлоги. Дах у досить нормальному стані. Технічне обладнання теж бажаємо, щоб краще було. Деякі речі є. От кардіограф недавно дістали, ноутбук. Але інше обладнання потребує, або його взагалі нема, або воно вже морально і фізично устаріло в зв'язку з давністю його експлуатації. Розміщена сільська амбулаторія лише на першому поверсі двоповерхової будівлі у лівому крилі з 2010 року. Місцеві кажуть, що тільки частина приміщень використовується, інша пустує. Капітальний ремонт навіть самої лікарської установи, яка наразі функціонує, не під силу ні селу, ні району. Вартість сягне до більше 2-3 мільйонів. Але якщо зробити на сьогоднішній день хоча б ті необхідні роботи, які потрібні для того, щоб, ну, щоб розміщена була амбулаторія, то я думаю, до півтора, ну там мільйон. У Копашніві ж однією з актуальних проблем є застаріла система опалення у тамтешньому дошкільному навчальному закладі. Тут досі гріються кафельними грубками. Тому є потреба у реконструкції опалювальної системи під сучасну з облаштуванням чи будівництвом твердопаливної котельні. Це в нас дуже така важлива і актуальна тема і проблема, так як наші ці печки є вже довго використовування, їм десь термін є 35-40 років. Я не можу точно сказати, бо до того, поки садочок тут не був, тут була школа. У 1983 році переведено було у цей корпус новий від школи, що залишився садочок. І вони в нас вже свій термін експлуатації пройшли. Щороку вони потребують досить великих затратних матеріалів, щоб їх знову відремонтувати, тому що вони є старі. Були в нас два роки, був такий випадок, що навіть спеціалісти-будівельники не могли визначити, звідки угарний дим просочувався в приміщення. Відповідно, ту групу прийшлося закрити, тому що діти не могли там перебувати. Дошкільня тут виховують близько сотні. Садок переповнений. І ще для майже півсотні дітей доводиться орендувати шкільні приміщення під групи вже короткотривалого перебування. Безпосередньо, що стосується проєкту реконструкції системи опалення, то такий є з 2016 року. І досі чекає на втілення його в життя. Я впевнений на 100%, що ми цей проєкт реалізуємо. Її загальна вартість з експертизою 1 530 000. Але реально там по виконанню робіт виходить щось 1 400 000.
Дещо інша проблема – ОДНЗ Нижнього селища, в якому виховуються 140 дітей. Тут наразі аварійним є дах. Він протікає. В цьому році ми стикнулися з такою проблемою, почав затікати дах. І так серйозно, бачите, коридори всі вже затікають, одна частина спальні, групові кімнати почали затікати, музична зала, де ми влітку зробили ремонти, гарно все попрацювали, постаралися, а тут вже почало тихенько нас підводити. Звичайно, велика буде проблема, тому що дах – це основа. Плісняві плями вже видно неозброєним оком. Такі умови у приміщеннях не є придатними для найменших сільських жителів, тому реагувати треба якнайшвидше. Варто зазначити, що наразі шанси на оновлення всіх цих закладів дуже високі. Цього тижня чеська делегація з краю Височина з робочим візитом відвідала Закарпаття, у тому числі і Хущину. Оглянули всі об'єкти, які потребують оновлення, і незабаром вирішать, які з цих об'єктів втілять у життя вже цього року спільно з українською стороною, зокрема органами місцевого самоврядування. Я хотів би нагадати, що не перший рік ми співпрацюємо із краєм Височина, десь свого часу з ініціативи і народного депутата України Валерія Лунченка, секретаря бюджетної комісії Мирослава Золотоновича Білецького, була налагоджена співпраця, яка інтенсивно продовжується, у тому числі і в цьому році. Зокрема, сьогодні ми оглянули 4 проекти у Хуському районі, які, сподіваємося, будуть реалізовані, по крайній мірі, з нашого боку дотримані усі вимоги закладу. Відповідні співфінансування. Власне, Закарпатська обласна рада і краєвий уряд Чеської Височини – партнери, що працюють на розвиток нашого краю от уже понад 10 років. Разом вдалося реанімувати ряд об'єктів, зокрема соціальної сфери, по всій області, загальною вартістю понад 80 мільйонів гривень. Нашій співпраці 12-й рік, і за цей період ми здали в експлуатацію понад 200 оновлених об'єктів у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення тощо. Наше партнерство з Закарпатською обласною радою нині має продовження, і наразі ми оглядаємо наступні об'єкти, які потребують оновлення та фінансових вливань. Зрештою, ми оберемо серед них ті, які отримають друге дихання вже цього року. Це, як правило, проекти, які фінансуються 50 на 50 органами місцевого самоврядування, це Закарпатська обласна рада, районні ради, і 50% фінансується за рахунок бюджету краю Височини. Сьогодні на ініціативу народного депутата Валерія Валерійовича Лунченка і депутата обласної ради Мирослава Золотановича Білецького я запросив наших колег із краю Височина оглянути кілька об'єктів, які будуть залучені до співпраці і в цьому році. Принципом їх не є політика, відносини людей, співпраця між громадами, між містами і співпраця між державами. На цей раз ми маємо делегацію, яку ми теж проводжуємо, як фонд «Віза», який є основним фондом по фінансуванню між Чеською Республікою Україною і навіть в співпрацях між краями в інших проєктах. Я думаю, що чехи будуть обирати гірські села, села, які найбільше потребують допомоги. Ми маємо оглянути біля 23 об'єктів за 2 дні і визначитися саме ті об'єкти, які попадуть в пул на виконання 2019 рік. Хущина ж за роки співпраці була дещо обділена увагою, однак нещодавно ситуація змінилася. Що ми би хотіли реалізувати проєкт у Нижньому селищі по заміні даху на ДНЗ, проєкт у селі Данилово по капітальному ремонту амбулаторії, проєкт у селі Кошелево по заміні вікон та дверей, проєкт у селі Копашнево по капітальному ремонту котельні. Які саме проекти оберуть чехи для реалізації, поки невідомо, однак шанси у всіх рівні. Хуський район буде залучено інвестиційних коштів Чеської Республіки біля 2-2,5 мільйона гривень. Ми розраховуємо на таку підтримку. Частково буде співфінансування забезпечено за рахунок районного бюджету, частково за рахунок обласного бюджету. Якщо буде більше об'єктів, сподобається нашим чеським колегам, Валерій Валерійович Лунченко пообіцяв залучити кошти державного бюджету. Ну, але ми сподіваємося, що ми справимося на регіональному рівні, а Валерій Валерійович буде більш масштабні проекти реалізовувати. Щодо районного центру, то і тут співпраця з чеськими партнерами теж налагоджена. Зараз ми знаходимося біля однієї із шкіл,
де ми разом спільний проєкт розпочали будувати харчоблок. В цій школі налічується близько 350 діток, 140 діток харчується, і ви можете собі представити, що в 21 столітті ми цих діток харчуємо у коридорних приміщеннях без жодних умов. Зрештою, підбиваючи підсумки, двосторонньої зустрічі, перспектива співпраці неабияка. Кущина у нас рясна в цьому році, це дійсно 5 населених пунктів, але тут є деякі проекти, які подавалися уже 2-3 роки і до них не доходили руки, такі як школа в Заломі, так? А є нові об'єкти, тому ми будемо розглядати і дивитися, що найбільше потребує допомоги. Загалом передбачено бюджетом краю Височина на цю співпрацю біля 6 мільйонів корон. Ну і на сам кінець, Держслужба з надзвичайних ситуацій попереджає про погіршення погодних умов в Україні. На сайті ДСНС йдеться про значне зниження температури. В Карпатах сніг, мокрий сніг, особливо уважними рятувальники закликають бути туристів. Тож бережіть себе і нехай жодна негода не стане на заваді вашим планам. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтеся, все буде добре.